Привіт, друзі! А нагадайте, яка зараз пора року? Правильно, осінь! Мене звати Совунька. І сьогодні ми з вами будемо мандрувати справжнім осіннім лісом та зустрінемо моїх друзів і будемо грати в ігри. А ось мої друзі – Ведмедик та Білочка. Зараз їм потрібно перейти через річку, через місточок. Ведмедик не може перейти через місточок синього кольору, тому що ведмедик великий, а місточок синього кольору є дуже вузеньким для нього. Тому ведмедик піде через місточок жовтого кольору. А через який місточок піде Білочка? Правильно, через місточок синього кольору. Тож, друзі, а тепер давайте спробуємо відгадати ось таку гру. Друзі, зараз перед собою зліва ви бачите широкі двері та вузькі двері, а справа вузенький будиночок та широкий. Які двері підходять для кожного будиночка? Правильно, широкі двері підходять для будиночку широкого. А вузькі двері підходять для вузького будиночку. А тим часом ведмедик та Білочка побачили на пеньочку багато різнокольорових яблук і вирішили їх порахувати. Тож давайте і ми з вами їх разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 яблучок. А потім ведмедик вирішив запитати у Білочки, а якою цифрою позначається 7 яблучок? І Білочка вирішила йому у цьому допомогти, нагадавши цифри. Тож давайте і ми з вами пригадаємо цифри. Одне яблучко буде позначатися цифрою 1. Є в нас одна білочка і є в нас одне яблучко. Два яблучка ми будемо позначати цифрою 2. Молодці! Три яблучка ми будемо позначати з вами цифрою 3. А скільки зараз яблук? Правильно, 4. Яка це цифра? Пригадаємо, цифра 5. Що це за цифра? Правильно, цифра 6. І нарешті, цифра 7. І наших 7 яблук. Друзі, а тепер давайте порахуємо, скільки в нас тут горішків. Та позначимо їх відповідною цифрою. Правильно, цифра 4. А скільки тут горішків? Молодці! 7. А скільки тут горішків? Правильно! 5. Друзі, сьогодні мені подарували ось таке гарне дзеркальце. Скажіть, а на яку геометричну фігуру воно схоже? Правильно! На овал! Тож давайте знайдемо предмети, які схожі на овал. Розгляньте уважно картинку. Знайшли? Правильно! Розгляньте цю картинку. Молодці! Друзі, дякую вам за те, що сьогодні зі мною так гарно погралися. Але мені вже час іти до своїх друзів. Тому до нових зустрічей!